літо вносить свої корективи щодо нанесення макіяжу, щодо візажної техніки і використання тих засобів, які нам необхідні. Тож, з чого почати? Як виглядати гарно, але в той же час використовувати ті засоби, які звичні для вас? Саме з цим питанням звертаємось до стилістки-візажистки. Сьогодні у нашій студії Олександра Майстренко. Дуже рада бачити, Сашенька, вас у нашій студії. Літо, насправді літо, це чудова пора, але хочеться мати гарний вигляд, хочеться, щоб нічого ніде не текло, щоб ми виглядали гарними, усміхненими і щоб косметика не шкодила нашій шкірі. Тож, що нам потрібно зразу ж робити з нашою шкірою і якими засобами краще користуватися? Ну, по-перше, я хочу сказати, що все ж таки літо – це пора, коли шкірі потрібно відпочити від усякої косметики. Тож засмага, так, вона додає шкірі більш привабливого вигляду. Тому, якщо дівчинка або жінка, вона має досить гарну шкіру, то вона може не користуватися ніякими тональними основами, кремами, ну, може, трошки бази якоїсь або зволожуючого крему, і це буде достатньо. Ну, це, що стосується саме шкіри. Якщо ми все ж таки маємо якісь невеличкі або великі проблемки, то, звісно, хочеться їх також сховати, це також можливо. Також потрібно спочатку добре зволожити шкіру, якимось, якщо це день, то якимось достатньо легким кремом для обличчя. Потім ми можемо використовувати BB, CC крема, вони такі дуже легкі, але трошки тонують шкіру, додають однорідності. Якщо це вечір, наприклад, то ми... І ми зібралися на захід. Так. То, звісно, це вже трошки інша розмова, або як я зараз на вашу зйомку, так, то, звісно, BB CC крем не дуже допоможе, тому я взяла більш плотний тональний, але теж такий достатньо легкий. І ми можемо наслаювати, тобто не обов'язково тільки одним шаром вкривати шкіру, наприклад, тобто ми можемо нанести один раз тональну основу, збризнути, наприклад, ось як тут ми бачимо, це фіксатор для макіяжу, він дуже легкий, це як водичка, але вона дуже класно фіксує, і ваш макіяж нікуди не втече від вас. Так, тобто коли так дуже вже спекотно, то ми можемо нанести такий фіксатор. Так, і зверху знов-таки ми можемо накласти другий шар. А, і ще раз потім шар. Ось такі секрети треба використовувати. Ну, не треба, але якщо наша шкіра цього потребує. Ну, це мається на увазі, щоб нічого не потекло, так, щоб не було пітніння зайвого, то це допоможе. Такий засіб. Так, ну і пудра також розсипчата для літа, вона більш актуальна, вона більш легка, вона може бути різних відтінків, або просто прозора, це для любої шкіри, тону, відтінку і типу вона підійде. Трошки її наносити, так? Ну, ось я покажу зараз, бо така пудра, коли розсипається, вона легше наноситься на нашу шкіру. Ми всі можемо побачити, як шкіра буде такою бархатною, вона буде набувати якісь такі оксамитові відтінки. І, звичайно ж, для літа це буде краще, ніж ходити з маскою на обличчя. Маска нам не потрібна. Так, маска не потрібна, і вже не один сезон також у тренді не такі, не повністю матові обличчя, так? Тобто ми все ж таки хайлайтерами, ми виділяємо певні зони нашого обличчя, але щоб літом не було дуже така все ж таки шкіра перевантажена блиском, то ми деякі зони пудримо, а які нам треба виділити, ми виділяємо хайлайтерами. Це, наприклад, це які можуть бути? Ну, ніс, Т-зону ми припудримо, так? А решта, там, скули ми можемо трошки виділити. Так, виступаючі зони на обличчі – це скулова, саме виступаюча лінія, ну, якщо видно. Видно, звичайно, так. Також спинку носика центральну ми теж хайлайтером виділяємо.
І оцю галочку над верхньою губкою також, щоб трошки була вона більш така здернута. А, і скільки різних секретів! Саш, ну насправді, якщо використовувати отакі всі невеличкі секрети, то наше обличчя, воно нібито непомітно, але воно починає сяяти. Так. І ти вже розумієш, що ти при тому, що в тебе є, які в тебе є риси обличчя, вони все ж виглядають більш вишукано, вони підкреслюють саме вашу індивідуальність, вашу красу, і тобі треба лише знати, як правильно це зробити. Бо є випадки, коли оті недоліки і помилки, вони видають вас і можуть зіпсувати усе, що від природи вам дається. Ну, наприклад, які помилки можуть дати неправильний вигляд і можуть розширити обличчя не там, де треба, наприклад. Наприклад, розширити обличчя. Ну, завжди у корекції нашого обличчя ми намагаємось його зробити більш овальним. Тобто овал – це якби ідеальна форма, так? А форми у нас різні, у кого більш кругло, у когось там підборіддя більш гостре. То ми просто за допомогою темного коректора ми затімнюємо ті зони, які ми хочемо сховати. І навпаки, трошки висвітлюємо, які ми хочемо, щоб нам здавалося більш активними. Тобто гра світа і тіні – це є якби корекція обличчя, очей, носа. Ну, як полотно у художника, так. Не інакше. І якщо сама жінка чи дівчина навчиться робити це взагалі буде великим плюсом, бо косметика може як зіпсувати ваш вигляд, так і навпаки зробити з вас красуню. Звісно. І ми бачимо таких прикладів дуже багато, але ж повернемось до тих літніх трендів, які нам пропонує всесвітня мода і на які ми можемо зараз спиратися. Так от, які ж саме тренди зараз в моді? Тренди дуже різні, на любий смак. Це від нюдового, дуже натурального мейкапу, тобто макіяж без макіяжу. Також самий популярний відтінок і колір – це синій. Пастельні відтінки. Також хайлайтери, я вже сказала, що також актуальні, сатінові тіні, тобто такі, які переливаються. Це отакі? Оце вони? Так, ну тут у палітрі є і матові. Різні. А я хочу ближче показати нашим глядачам, як вони можуть виглядати. Насправді дуже гарна підбірка палітри самої. І ми тут бачимо від світлих і до темних таких приємних кольорів. Гама повинна бути теплою чи холодною? А це залежить від вкусових, смакових. Ну, хто як любить. Так, хто як любить. Так. І також, ну, який типаж, кому що йде, це вже треба дивитись і підбирати. Але тут у палітрі, як матові ми бачимо, так, відтінки, наприклад, коричневі, ось такий чорний, а це матові, так? І такі більш сатінові, тобто з мілкою такою розсипю золота, ну, тобто зелений. А ось тут я бачу теж зелений, так. Такий трошки, як такий перламутр трохи, так? Це так. Цього року модно, так? Ну, це вже так, модно не один рік. Про те, що я і кажу, що тренди, вони переміщуються з одного сезону у другий, і також, але цього літа модно і стрази клеїти на обличчя, на очі, і пайетки, і бльостки, і це не обов'язково тільки вечірні якийсь вихід, і губи блискучі, і очі блискучі, і скули блискучі, тобто… Ну все, блиск повний, будемо блищати. Я дивлюся, що тут використовується найбільше, ну, мабуть, у кожної дівчини в палітрі найтакі актуальніші відтінки – це світлого кольору,
так, які можна використовувати і в день, і ввечері. І вони завжди в основі лежать. Тобто так, це від, базовий колір. Від бази да. ми починаємо наносити макіяж і переходимо вже до темніших. Це вже залежить від того, в чому ми самі одягнені, взагалі на який захід ми збираємось, так, і взагалі так. від того усього, що потім пропонується. Так, так? Я хотіла ще запитатися, що з приводу тих варіантів брів, губ і довжини вій. Що цього року? Чи вона змінилася? Я вже бачу, що пропонують навіть такий не дуже охайний вигляд брів. Якщо і ще рік чи два тому ми бачили, що брови були настільки рівнесенько підкреслені, то зараз ми можемо побачити, навіть в деяких випадках спеціально не підрізаються деякі волоски, вони залишаються, тобто дуже такий природній вигляд. Так. А з приводу брів, ти, Юлічка, права, що модно, трендово такі неохайні брови. І, наприклад, ось тут ми маємо таку класну річ, як мило для брів. Ага, так, я не бачила такого мило. Навіть. Що це таке? Так. Ну, це мило, воно таке називається. Тобто ми беремо щіточку для брів, трішки змочуємо і ну, окунаємо в це мило і починаємо зачісувати і робити ту форму, яку ми хочемо зробити. І потім ми можемо, коли брови наші підсохнуть і вони зафіксуються, воно дуже фіксуюче. Тобто не просто розчесав і все. Вони зафіксувалися і потім можемо їх підкрасити. Нічого так, собі, оце так. Раніше я не знала, що таке є, але ж зараз стільки всього з'являється. Так, так, це для брів, що стосується. Але розумієш, наприклад, мої брови так не зачешеш, бо ну, волоски вони якби не дуже довгі, тому теж якби тренди трендами і модою, але ми маємо кожну свою особисті якісь моменти, які нам або дозволяють, або не дозволяють слідувати цьому тренду. Так, ну хто може собі дозволити, то, будь ласка, можуть використовувати такі брови собі. Так. З приводу губ, чи модні такі великі і такі от прям об'ємні губи, які були колись? Ну, так, модно, але може десь, щоб вони не були такі чіткі по контуру, а більш такий ефект, як називається, зацілованих губ, це така розтушований контур трошки, або ми зовсім не використовуємо там олівець для губ, ми можемо просто пальчиком, помадкою, ось так от прихоплюючи близько. Ну, близьком ти якби так не зробиш, але більш помада, щоб такі вони були зацілований. Да, ну, мені сподобалося це слово. Ну, так, це так, такий термін, літня, саме класний. Так і називається. Так. З приводу таких рум'ян золотавих, от зараз я вже бачу палітру підібрану, є кольори такі трошки теракотовий, є світлий колір. Як використовувати краще такі засоби? Ну, ми якби в цьому маємо також дотримуватись нашого кольору шкіри обличчя, який у нас макіяж. Ну і виходячи з цього, ми вже підбираємо. Ну тут насправді це хайлайтер, як я вже казала, він такий золотавий, це рум'яна, це коректор, тобто усе в одній палітрі, щоб дівчині було а як досить зручно, зручно. Це так. Отак взяв пензлик повинен бути широким, мабуть, так, і так. все це наніс. Головне зробити правильно, тільки так. Так. Якщо це все вивчити, знати вже особливості своєї шкіри, свого обличчя, то можна справді виглядати досить таки пристойно кожного дня, так? Так, є точно. Люди, які від природи мають такі от особливі вії, довгі, так? Але ж зараз ми бачимо, що вії дуже часто одні і ті ж, які роблять в салоні, так? Ну, такі нарощення. Чи не вийшов оцей тренд з моди? Ти знаєш, ні. 3D, 2D, 40D, я не знаю, так, так дійсно, це досі тренд, і нижні
ВІ також актуально виділяти або тушю, декілька разів можна прокрасити, або, ну, якщо це якась зйомка, можна і підклеїти такі пучки, дуже такі гарні. І навіть ВІ модні якісь такі арт, тобто це може бути з пір'ям, з якимись стразами, кольорові, тобто, ну, це, звісно, не на кожен день і не в день, але якщо якась креативна зйомка, чи фешн-зйомка, або просто, ну, якась, може, вечірка тематична, це також дуже актуально. Так, цього року ми багато чого бачимо такого цікавого, і, можливо, цей рік він залишиться на згадку тим, що все ж і пайєтки, і стрази, і все-все використовувалося. Раніше ми це бачили в деяких, дуже поодиноких випадках, а зараз це просто більше його, так? Так, більше. З приводу таких от допоміжних засобів, як серветки, це, мабуть, таке, що повинно бути у косметичці будь-якої дівчини, бо літо все ж є літо. І треба ще знати, як правильно користуватися такими серветками, як їх наносити і скільки штук їх повинно бути у вашій косметичці. Це називається матуючі серветки. Дуже така удобна річ. Їх, наприклад, цій упаковці 100 штук, я думаю, вистачить. Вистачить. Так, майже, може, і на все літо. Бо такі серветки повинні бути, ну, от різного вони можуть бути кольору. Тут чорні, тоненькі вони дуже. Дуже тоненькі, як пергаментна. Така тонесенька плівочка, ну, так, якщо показати отак в розрізі, то ми побачимо, що, ну, зовсім вже тонесенькі. І накладаються вони теж як пергамент, всмоктують в себе непотрібні вологу. Так, тобто ми не розтираючи робимо рухи, а просто прикладаємо і декілька секунд чекаємо, поки вони все це лишній жир з нашої шкіри вберуть у себе, і все. На блиски для губ можна накладати, чи зіпсує все? А на що? Ні, не треба. Ага, тобто ми треба знати куди. Ми прикладаємо лише на щоки, на носа, на губи, ну, так, на підборідді. Якби губи я не бачила, якщо чесно, щоб вони виділяли якусь лишні... Нехай будуть, нехай блищать. Так, нехай блищать. Ну, про всяк так, випадок так, треба запитати, бо, можливо, хтось захоче користуватися на усе це обличчя. Якби, де у кого, що там лишнє блищить, там хай прикладають. Ну, я маю на увазі, що якщо там, ну, наприклад, забагато чогось, так, ну, там, ми в ресторані щось, наприклад, з'їли, так, ми хочемо, щоб залишився блиск на губах, наприклад, але ж такою серветкою ми не можемо скористатися, тому що вона все повністю зніме. Так, так. А така? Чи... Ну, я, та, мабуть, можна спробувати. Можна спробувати? Так. Ну так. Чому ні? Ось такі літні засоби у нас є. Ми вже поговорили про серветки. Може, ще щось забули, то хочеться наостанок все ж нагадати дівчатам і жінкам для того, щоб вони були гарними, щоб вони не перебільшували ні в якому разі з використанням декоративної косметики, щоб вони слідкували за своїм обличчям, за своїм здоров'ям, щоб вони розуміли, чим менше, тим краще, мабуть, влітку. Так. Але ж, якщо є у вас така необхідність, то потрібно використовувати все те, про що ми сьогодні сказали. Так, це обов'язково такий крем, який допоможе зафіксувати все, що у вас є, і ні в якому разі не зіпсує вашу шкіру. Наносити тональний крем потрібно на скільки часу найбільше? Влітку. Не зрозуміла трошки питання. Тональний крем, коли ми наносимо, то для того, щоб він... Скільки він протриває на нашу Ні, от наскільки максимально, щоб він не зашкодив наші шкіри. Ну, зараз, в принципі, така косметика, яка вже дуже така щадяща, вона противоалергенна, тому я думаю, що нічого страшного навіть за цілий день не буде, тому це дуже також індивідуально. Наприклад, я не можу виходити без тонального крему, я дуже до нього якби прив'язана. Ну, на морі так, коли ти загоріла шкіра, воно все гарно виглядає. Так, я зранку наношу,
і може трошки підправити в день, бо все ж таки влітку шкіра більш його всмоктує в себе. Так, тобто треба розуміти тоді, який тональний крем треба обирати, так? Щоб там був захисний фільтр обов'язково від сонця, SPF, там скільки вам треба, так, від 15 там і вище, скільки може бути. Звичайно, що, щоб така косметика була протиалергенна, щоб ви розуміли, що вона ні в якому разі не зашкодить. А якщо користуватись якісною косметикою і ще й правильно, то, звичайно ж, наша шкіра не буде потерпати ні від сонця, ні від літа, ні від спеки, а ми лише будемо здоровими, будемо сяяти, будемо ще гарнішими. Саша, дуже дякую, що прийшла сьогодні до нашої студії, стільки всього цікавого розповіла про те мило для брів, то взагалі для мене був лайфхак і взагалі так дуже цікаво. Ну, насправді багато чого розповіли. І сьогодні ми дізналися про ті новинки, які на нас чекають цього літа. Тому з задоволенням користуйтеся, будьте ще гарнішими. Саш, ну, бажаю натхнення. Дякую. І щоб це літо приносило лише радість. І чекаємо наступного разу. Дякую. І зустрінемося вже за декілька хвилин.